Польща прийняла майже півтора мільйона переселенців з України, які покинули свої домівки через конфлікт на Донбасі. Про це заявив депутат Європарламенту Яцек Саріуш-Вольський. За його словами, лідери ЄС під час розрахунків квот повинні брати до уваги і українських мігрантів. Країні важко приймати їх одночасно з біженцями з близького сходу та Африки, які не адаптуються до місцевих традицій та законів, зазначив євродепутат.